Якщо вам цікаво, як виглядає 1 вересня у Швейцарії, то ось воно. Шульфест, тобто шкільне свято. Взагалі це традиційний захід у німецькомовних країнах. Спортивні змагання, музичні і театральні виступи, ярмарки та частування, свято для дітей і батьків. Та й для всього міста. Ми теж не залишились осторонь. Отже, як ви зрозуміли, сім'я Зеленських – Швейцарії! Швейцарія – це дуже дорого, але зарплати відповідні. Офіційно тут 4 мови, і це при тому, що у Швейцарії немає жодного міста-мільйонника, навіть півмільйонника немає. Діти тут самі ходять до школи з 5 років, а вхідні двері не закривають навіть на ніч. Штраф можна отримати за досить дивні речі. Наприклад, якщо ви тримаєте лише одну морську свинку, хам'яка чи канарку, бо це соціальні тварини і вони повинні жити як мінімум по двоє. Як ви розумієте, права тварин тут теж дуже поважають. Здається, про те, як ми шукали житло і якими неочікуваними шляхами його знаходили, можна було б написати окрему книгу. Коли почалась війна і ми виїхали з Києва, нам написала знайома, з якою ми дуже давно не спілкувались. Вона багато років живе за кордоном, і вона запропонувала нам поїхати до її друзів в Швейцарію. Ми тоді не планували їхати саме туди, але зрозуміли, що ця можливість може допомогти нашій подрузі Ані. Ми передали її контакт, і Аня поїхала до Швейцарії. Минув час, і вже нам самим потрібно було поїхати туди. Тоді Аня допомогла нам знайти житло для нас. А пізніше, коли ми переїхали до Британії, Аня зрозуміла, що їй важко знайти роботу через мову в Швейцарії і вирішила приїхати до нас в Британію. Цього разу вже ми допомогли їй знайти житло в Британії. Так, несподіваними шляхами ми підтримували один одного. І загалом, під час війни ми ще раз переконалися, що соціальний капітал – одна з найцінніших речей в житті. В складні моменти стає очевидно – віра, сім'я і люди поруч – це найважливіше, що може бути. Перше, що мене дуже вразило в Швейцарії, те, що в них 4 офіційних мови, не дивлячись на те, що країна така невеличка. Буває навіть таке, що люди з різних регіонів не розуміють один одного, хоча в школах вони вивчають мову регіону, той, що поруч. Сімейна пара, яка нам надала житло, була з різних регіонів. І вони розповідали, що на початку вони навіть не дуже могли спілкуватись один з одним. Да, вона француженка, а він німець. Вони швейцарці, але вона розмовляла французькою, а він швейцарською німецькою. Французька, навіть своя німецька, не просто німецька. Як швейцарська дівчинка буде? Швейцариця. В нашому селі майже ніхто не знав англійську мову. Зазвичай, коли ми подорожували, в принципі, люди знають англійську, а в Швейцарії – ні. Ми все одно могли спілкуватися з місцевими. Мовою жестів розмовляли. So, do you like the show? Yes, very much. Швейцарія виявилась дуже дорогою країною, і ми не були до цього готові. Зовсім. Потім, коли ми приїхали в Британію, і нам всі казали, що це дуже дорога країна, ми казали, ні, послухайте, ви ще не були в Швейцарії. Це ніби ви приїхали з магазину на заправці ВОК і зайшли в АТБ. Ось так ми себе відчували в Британії, коли приїхали в Швейцарію. Взагалі фінансово нам було дуже нелегко, бо з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну наш бізнес переживав дуже велику кризу. Ми про це взагалі зробили окремий великий випуск, можете подивитись. На відміну від Британії, в Швейцарії ми не бачили жодної такої підтримки продуктами для людей, які переживають якісь важкі часи. В Британії є багато фудбанків, всяких благодійних магазинів. В Швейцарії, якщо чесно, ми вже готові були б піти в якийсь фудбанк, але там ми нічого такого не бачили. Стоп. Так, а як взагалі ми опинились в Швейцарії? Ми
Ми давно мріяли відвідати цю надзвичайну країну, але опинились тут лише з початком війни. Ще в Румунії ми вирішили отримати тимчасовий прихисток Великої Британії. Для цього потрібно було заповнити купу бюрократичних папірців, ну і чекати на отримання візи приблизно 3 тижні. Просто сидіти і чекати – це точно не метод Зеленських. Тож ми вирішили вже рухатись в сторону Британії, попутно відвідуючи наших друзів, тепер розкиданих по всій Європі. Одним із пунктів нашої зупинки і стала Швейцарія. Наше очікування з 3 тижнів перетворилося на 6 місяців, 3 з яких ми прожили тут. Біля Цюріха зупинились наші дуже хороші друзі Віталік і Оля Агапови. Ми дружимо вже дуже багато років, разом проходили різні етапи життя. Саме тому зараз особливо сумно жити так далеко один від одного. І цей час разом був для нас дуже цінним. Сім'я Агапових завжди надихала мене тим, що вони створили не просто родину, а справжню спільноту. Коли почалась війна, вони переїхали до Швейцарії всією династією, цілих 3 покоління. Фактично, це невелика громада, і переживати цей переїзд їм було значно легше, тому що вони були поруч один з одним. Насправді мені завжди не вистачало такої родини. Руслан – одна дитина в сім'ї, в мене є 2 брати, але ще з дитинства ми живемо дуже далеко один від одного і ніколи не бачимось. Мені дуже шкода, що діти не знають своїх дядь особисто, і що всі ці сімейні свята і весь цей час ми проводимо самі. Тому дуже сподіваюся, що коли наші діти виростуть, в них теж буде ця спільнота, громада, яка підтримує один одного. Минув цілий місяць з моменту, як ми оселилися в Швейцарії, але наша британська віза все ще не прийшла. У цей момент закінчився і термін нашого перебування в будинку, який нам надали безкоштовно. Тому ми вирішили податися на тимчасовий захист у Швейцарії, це називається статус С. Це дало нам можливість залишитися в тому ж самому житлі, оскільки його оплату брала на себе держава. Поліна, коли кажеш посміхайся, не посміхається, а тут вона хоче посміхатися, коли не потрібно посміхатися. Також ми отримали базову фінансову підтримку, яка допомагала триматися на плаву в той період. На той момент у нас не було жодної фінансової подушки, лише кредит і борги по бізнесу. Доступ до медицини за кордоном виявився значно складніший, ніж на Батьківщині. Слава Богу, в нас не було ніяких дуже серйозних проблем. І якщо нам треба була допомога, ми радились по телефону з нашою українською лідеркою. Лідеркою масонів. The last day of the Republic! До речі, ця лікарка тепер живе в Швейцарії. І в неї, як і в нас, 4 дітей. І саме в Швейцарії ми нарешті познайомились наживо. До того спілкувалися лише по телефону. Ми дуже класно провели час разом, і я безмежно вдячна їй за цю підтримку. Єдине, що нам довелось лікувати в Швейцарії, це зуби. І то нічого серйозного. Ми просто не знали, скільки ще доведеться бути в дорозі. Тому після оформлення статусу С в Швейцарії ми вирішили це питання точно не відкладати. Коли ми тільки приїхали в Швейцарію, я нарешті відчула оце відчуття безпеки і спокою. І не тільки тому, що Швейцарія – це супербезпечна країна, а тому, що нарешті ми жили в окремому житлі, і в нас був свій особистий простір. Мені не треба було постійно ходити за дітьми і казати «не шуми, не чіпай». Ми нарешті могли просто розслабитись, і діти могли жити своє дитинство. Міха, кого ти з'їв? Утрошитель. Давай. Смачно було? Контент 18+. Саме тому для нас цей період в Швейцарії був таким цінним. Ми змогли трохи розслабитись і видихнути перед поїздкою в Британію, розуміючи, що там ми знову житимемо за правилами чужої сім'ї. А це означає знову вмикати той самий режим, постійно слідкувати, контролювати і нагадувати.
Повертаючись до нашого житла, сам маєток розміщений в живописному гірському селі Сігнау. Навколо гори, корови, лами і маленька річка. Ти можеш вибрати собі, тут написана ціна, потім покласти в касу і написати, що ти взяв. Це так мило. 25 градусів тут відчувалося як 35. Ця гірська річка буквально рятувала нас. Саме тому на відео ви часто бачитиме її. Вода тепла? Она не теплая, она холодная. Холодная. Ми проводили там дуже багато часу. Інколи ми бачили там справжніх шукачів золота, людей з різними сітками та ситами. Я не знаю, чи вони робили це серйозно, чи просто для розваги, але наші діти були цим неймовірно захоплені і з великим ентузіазмом намагалися покращити наше фінансове становище, розшукуючи золото в гірських річках Швейцарії. На жаль, це не увінчалось успіхом, зате було дуже весело. Саме тут ми почали вводити правила домашніх обов'язків для наших дітей, щоб формувати їхню власну відповідальність. І це працювало дійсно класно. Я знаю, що є різні думки про це, що варто платити дітям за домашні обов'язки. Але в нашій сім'ї ця система працює. Діти знають конкретні суми і розуміють, на що вони можуть розраховувати. Ми придумали цілу систему, і тепер вони не витрачають усе одразу. Частину грошей вони відкладають і наприкінці року купують собі щось суттєве і дороге. Ну а решта – це їхні кишенькові гроші, якими вони можуть розпоряджатися самостійно кожен місяць. Мені здається, він вже наївся. Коли почалася війна, ми не були готові до цього ані морально, ані фінансово. Наш бізнес теж, на жаль, до цього не був готовий. У нас не лишилось заощаджень. Усі кошти ми витратили на машину нашої мрії, яку купили буквально перед початком війни. Гляньте, що татко знайшов. Що за потвора? Останні албанські технології. Я можу керувати машиною з оцього. Поліна дуже хотіла планшет. У дітей взагалі не було власних гаджетів. І ми чесно сказали, що зараз ми не можемо собі цього дозволити. Але якщо дівчата хочуть назбирати необхідну суму власноруч, ми допоможемо. Так з'явилася ідея продавати лимонад і солодощі. Цілий день сьогодні роблю лимонад, збираю лід, шукаю формочки, пеку печиво. І нарешті дівчата пішли продавати, але я не знаю, скільки це коштує, мій день роботи. Стояла сильна спека, і недалеко від нашого будинку відбувався концерт. Тож повз постійно проходили люди. Кілька днів ми ставили столик з лимонадом, кексами та печивом, і дівчата самі все продавали. Вони дуже старалися. Сань, що ви продаєте? Печиво я, а Поліна лимонад. І скільки ви вже продали? Нічого. Це, безперечно, був цінний досвід. Вони побачили, чого вартують гроші, і як інколи складно вони дістаються. І так, вони змогли зібрати достатньо грошей на iPad. Сонь, ну що, накалітували? Да. Бізнесмени, легко заробляти гроші? Що, власне, спростили життя і нам. Бо мультики на планшеті – єдина наша доступна няня, яка була на той час. День народження Поліни всередині серпня, але ми вирішили відсвяткувати це трохи раніше, поки всі друзі поруч. Ми пішли в аквапарк і запросили наших українських друзів. Дуже класно провели час разом. А вже коли приїхали до Британії, ми відсвяткували її 10-річчя ще раз з родиною наших хостів. Тож у Поліни вийшов справжній дабл день народження на її перший ювілей. Знаходити нових друзів за кордоном виявилось не так просто, як нам здавалось. Різниця в культурі та менталітеті дається в знаки. І, звісно, є мовний бар'єр. Водночас ми дуже цінуємо те, що в нас є українські друзі в Британії. Різдво, Великдень і дні народження ми обов'язково святкуємо разом з ними.
Одна з наших хороших подруг, яка на той час також зупинилася в Швейцарії, Мірослава Гордієнка. Ми дружимо багато років, і вона людина, без якої не обходилось жодне наше свято. Усі торти та святкові солодощі – це справа її рук. Тож, якщо ви живете в Ірпені, вам пощастило. Мірослава зараз там, і в неї можна замовити щось справді смачне. Чоловік Мірослави, Саша, на фронті з початку війни. Поживши пару років у Швейцарії, вона вирішила повернутися в Україну разом із дитиною. Для мене вона приклад однієї з тих незламних українських жінок, які тримають усе на собі, поки їхні чоловіки захищають країну. Я дуже сподіваюся, що зовсім скоро їм не доведеться бути такими сильними, і вони зможуть знову прожити важливі і приємні моменти разом зі своїми сім'ями, не на відстані, а поруч. Ми дуже любимо квести і час від часу влаштовуємо їх для нашої родини. Так, дівчат, ну що, ви хотіли квест? Для вас квест. Один із найяскравіших стався ще приблизно 10 років тому, коли ми жили в Гоголєві. Тоді взимку випав неймовірно сильний сніг, місцями аж по коліно. Я зробив для дітей справжній квест-лабіринт, просто в снігу. На різних точках заховав подарунки, а в фіналі їх чекав великий пакет з цукерками. Это... Что покажи? Это было там! Черешня. Помните, как в тот раз мы шли? Це було справжнє зимове диво. Вони ще кілька років по тому згадували цей квест як одну із найкрутіших подій свого дитинства. О, молодці! Я гадаю, який буде приз? Ну, я не знаю. Я даже забыла про приз. А взагалі, наша родина почалася саме з квесту. Бо пропозицію кохання Маші я теж зробив через квест. Я робив, такий величезний квест у лісі, а останній лист, там була пропозиція, виходь за мене. Ось така наша сімейна традиція. Квест, ну я устала бігати. Пап, можна наступний раз квест на дивані, будь ласка? Кросворд називається. Уля, що ти хочеш? Ось такий швиденький, неважкий квест. Використовуйте на здоров'я. Боїшся? Так. Кейна не хвилюється зовсім. Не боїшся? Надо будет быстро выходить. Поліна, ми тебе наздоженемо. Оль, ну що, тобі тут подобається чи ні? Да, вот тут вода. Отут вода, ну нарешті. Я навіть, знаєте, що думаю, що я не шкодую, що затрималась наша віза, тому що якщо б ми отримали раніше, ми б не потрапили у цю красоту. Чим дорослішими стають наші діти, тим більше я розумію, наскільки легше було подорожувати з маленькими. Без образ для підлітків, але з ними вже значно складніше домовлятися, і мотивувати, і знаходити компроміси.
Приїхали в гори ліпити сніговика. Так прикольно, типу 20 градусів і сніг лежить. Я не розумію, що. Маніпуляція мультиками і вкусняшками, на жаль, вже не працює теж. Я розумію, що якби початок повномасштабної припав на час, коли нашим дітям було більше 12, то все стало би ще важче і для них, і для нас. Сонь, що ти не знайшла? Волшебные цветы. Наші походи в гори не всі діти сприймають з однаковим ентузіазмом. Але згодом вони дуже люблять переглядати фото і відео з подорожей, згадувати, як це було, і повертатись до цих спогадів уже з іншими емоціями. У нас на районі була синє озеро з острівцем. Трошки схоже. Синька на виноградарі. Тому ми намагаємось мотивувати їх і робити це стільки, скільки ще можемо. А далі, сподіваємось, вони виростуть і самі зрозуміють цінність цих моментів. Ага, звісно. Приїхали в дуже круте місце, порекомендував мій партнер. Макс, дякую тобі величезне. Місце просто бомбезне. Будемо підійматися десь угору, шукати місце для пікніка. Ми ж це любимо, як без пікніків. Маша, давай швиденько, я вже зголоднів. Мені сподобалось. А нашим дітям ось тут сподобалось більше, що це було найкрасивіше, що вони сьогодні Хочеться побачили. додому спати, кажуть. Міхея, тобі щось подобається? Міхей перший раз скуштував хліб, і він дуже щасливий. Ти хочеш сказати? Камера невкусна, неїстівна. Коли ми тільки приїхали до Швейцарії, рятуючись від війни, у цю, здавалось би, максимально безпечну країну, нам на самому початку видали таблетки йоду на випадок ядерної атаки. Це було трохи іронічно і ще раз нагадало нам, що Земля маленька і, на жаль, абсолютно безпечного місця тут не існує. Знаю, багато хто вважає, що в Швейцарії ідеально. Ну і дійсно, там дуже гарно, екологічно чисто і спокійно. Втім, ми досить швидко зрозуміли, що це не зовсім наша країна. По-перше, ми не готові були інвестувати купу часу у вивчення 4 нових мов. По-друге, фінансова сторона. Життя в Швейцарії насправді дуже дороге. Якщо ти хочеш там залишатися жити, потрібно і працювати в Швейцарії. А оскільки ми планували продовжувати розвивати наш український бізнес, цей варіант нам просто не підходив. І Британія залишалась для нас у пріоритеті. Ми щиро вдячні Швейцарії за те, як вона прийняла нас. Дала можливість оформити тимчасовий захист, отримати житло і фінансову допомогу. Ми також вдячні всім людям, яких зустріли там, родині, яка відкрила для нас свій дім, тим, хто запрошував в гості, знаходив час на розмову і просто був поруч. Окрема цінність – це наші українські друзі, які в той час теж опинились в Швейцарії. Можливість зустрітись, обійнятись, підтримати один одного багато значила для нас. Без цих людей проходити той період було б значно складніше. Ми згадуємо Швейцарію з вдячністю і дуже хочемо повернутись туди, вже просто в гості. Ми дуже скучили. Ми довго наважувались продовжувати вести цей канал, і ми сподіваємось, ви підтримаєте нас в цьому. Друзі, дякую, що були з нами в ці хвилини. Підпишіться, будь ласка, на цей канал, якщо ви це не зробили. Поставте лайк, напишіть коментар про Швейцарію або по Британії. Ми дамо вам відповідь на будь-яке запитання. І залишайтеся з нами. На все добре, па! Їдемо до UK.
Понад рік у нас не було стабільного доходу. Все, що заробляли, йшло на погашення боргів компанії. Слава Богу, той період вже минув. Аж куди ми приїхали? До школи, Соняної школи. Прийшла і трохи стрес у неї. 300 з чимось дітей, англомовних, нікого не знають. Сьогодні ми приїхали до міста Стратфорд. Ну як тобі місто Шекспіра? Шекспіра. Непогано. Борщ, на жаль, не дуже вони зацінили, хоча голубці їм сподобались. Всі нас лякали, що тут холодно і дощі. Ми приїхали, а тут реально жара. Дуже спекотно. Сьогодні було 34 градуси. Англійський маєток. Так би я жив в Англії. Полін, ну що, ти почуваєш себе на 10 років? А наскільки почуваєшся? На 9. Sorry, I forgot to mention its video.